одягатися, дбати про своїх рідних і близьких. А найголовніше, що нам лишається робити кожному з нас, перебуваючи навіть у холодному Львові, думати про тих, хто зараз на передовій. Не тільки думати, а й дбати і допомагати, підтримувати наших військових, які над нами зараз тримають небо, і так виглядає зима. В окопах.